найефективніший прем'єр-міністр в історії України – це Яценюк? Як він скористався Тимошенко, а потім її кинув? Чому Порошенко позбувся Яценюка прем'єра? Та як Арсеній Петрович співпрацював з росіянами та олігархами? Якщо що, з росіянами, які підтримують цю війну? Це все розглянемо у новому випуску політичних біографій на моєму каналі. А я нагадаю, що в мене є ще й другий канал «Після мова». Там історичний контент не про Україну. Здається, ніби теж цікаво виходить, тому теж підписуйтеся. Також перед початком хочу подякувати своїм спонсорам, яким ви теж можете стати, підтримавши вихід нових відео на спонсорських платформах, наприклад, тут на Ютубі, на Патреоні чи на BuyMeCoffee. За це отримаєте ранній доступ до відео, а з другого рівня підтримки і доступ до закритого телеграм-чату. В мене є ще й звичайний телеграм-канал, там посилання на всі джерела, кожне слово з цього відео підкріплено посиланнями, тому переходьте і підписуйтеся на Телеграм теж. Ну а поки що давайте починати розбиратися, хто ж такий цей успішний прем'єр Арсеній Яценюк. Як завжди, щоб розібратися, наскільки хорошим був політик на посаді президента або прем'єр-міністра, нам потрібно ненадовго зануритися в його минуле і з уривчастих відомостей і почищених часто біографій зробити якісь висновки. Арсеній Яценюк народився 22 травня 1974 року в Чернівцях у родині викладачів історії Чернівецького університету. Його батько був навіть доцентом, загалом сім'я інтелігентів. Але багатьох із вас, а вже ж цікавлять питання крові та національності. Так, є така інформація, що Яценюк нібито єврей, але це здебільшого розганялося російськими ресурсами і їх пропагандонами. Інших відомостей не знаходиться. Сам Яценюк заперечує, що він єврей, каже, що йому в цьому питанні, на жаль, не пощастило. А ось те, що росіяни для дискредитації нашої влади використовують питання єврейства без доказів, і те, що в коментарях я часто бачу, як люди пишуть, що хтось є частиною жидомасонської змови, ось це вже прям проблема, а не те, що там, наприклад, Яценюк був колись прем'єром і був євреєм. Не ведіться на росіянські наративи про євреїв, це взагалі значення, як на мене, немає жодного. Але росіяни це завжди використовують. Ну гаразд, продовжуємо про щирого українця Арсенія розповідь. Навчався Арсеній у школі, як і всі наші політики, судячи з їхніх прилизаних біографій, на відмінно. Але якщо щодо деяких персонажів є сумніви, то щодо Яценюка помітно, що він у хорошому сенсі був ботаном. Навчався після школи на юридичному факультеті Чернівецького національного університету і диплом, до речі, захищав свій іноземною мовою. З англійською Яценюка все відмінно. Ще в університеті в 92-му році відкриває свій перший бізнес. Це юридична фірма, яку він відкрив разом із сином тодішнього губернатора області Валентином Гнатишиним. Як студенти змогли легально відкрити юридичну фірму без відповідних ліцензій або що там було потрібно, щоб надавати юрпослуги, залишимо відкритим це питання. Можливо, своєму синові і його друзям допоміг той самий губернатор Гнатишин. Тим паче, таку допомогу і підтримку можна запідозрити, якщо подивитися, чим відразу фірма почала займатися, а почали вести хлопці справи з питань приватизації підприємств. Вони обслуговували Чернівецький машинобудівний завод, а пізніше уклали договір із місцевим виробничим об'єднанням «Альянс» групою з 20 підприємств, яку очолював Михайло Папієв, майбутній нардеп регіонал, а тепер нардеп від ОПЗЖ. Також нібито фірма Яценюка обслуговувала інтереси компанії Плужникова, майбутнього соратника Медведчука. У будь-якому разі, всього за кілька років Яценюк обзавівся широкою мережею серйозних знайомств. Так, наприклад, в університеті в нього одним із викладачів був небезвідомий політик Геннадій Москаль. Тому загалом дивуватися тому, що на Яценюка чекав такий різкий політичний зліт, не варто. Усе закономірно. Зв'язки та власні знання і вміння. До столиці випускник юрфаку Яценюк перебрався теж завдяки знайомству і своїм умінням. На початку 90-х компанія майбутнього спікера захищала інтереси фірми «Надіна», яку очолював Валерій Чинуш, що пізніше став депутатом Чернівецької міськради і керівником місцевого штабу Віктора Ющенка на виборах 2004 року. Надіна постачала нафтопродукти на місцеві АЗС, і в неї виникла певна суперечка з найбільшим українським банком – Аваль. Захищаючи інтереси чернівецької компанії, Яценюк зміг вийти переможцем з суперечки з найнятими банком досвідченими юристами, після чого банкіри і запросили юне обдарування до Києва на роботу, захотівши, щоб такий вундеркінд працював у них. Після своєї роботи в банківському секторі Яценюк пішов до влади.
Цей етап своєї кар'єри він теж розпочав за допомогою земляків. Першу вершину, посаду виконувача обов'язків міністра економіки Криму, Яценюк підкорив завдяки участі буковинців Євгена Дмитрієва, який тоді очолював підприємство «Кримський Титан», та його заступника Володимира Куліша. Вони привели 27-річного банкіра в команду новопризначеного прем'єр-міністра автономії Валерія Горбатова. Через кілька років роботи в Криму Яценюк у 2003 році потрапляє в Національний банк України, де головою тоді був Сергій Тігіпко. Яценюк став його заступником. І вже наступного року, коли Тігіпко активно бере участь в організації передвиборчої кампанії Януковича, Яценюк призначається головою Нацбанку. На цій позиції, як стверджується, Яценюку вдалося втримати Україну від економічних проблем під час помаранчевого майдану. Нібито його рішення заборонити достроково видавати банківські депозити врятувало фінансову систему від проблем. Адже був шанс, що на тлі політичної нестабільності може розпочатися банківська паніка, і люди побігуть за своїми грошима, які лежать у них на депозитах. Ось тільки приписувати цей крок тільки Яценюку не варто, як мені здається. Все-таки в НБУ працює ще десятки економістів, які могли порадити працювати на випередження. Але чомусь усі заслуги приписали саме Яценюку. Також у період цих політичних протистоянь на Майдані у 2004 році Яценюк погодився видати стабілізаційний кредит у 50 мільйонів гривень банку «Мрія», який перебував на межі ліквідації і належав Петру Порошенку, одному зі спонсорів президентської компанії Ющенко. Можливо, таким чином він хотів врятувати 30 тисяч вкладників, про що, власне, і говорив сам Яценюк, а можливо, підігравав помаранчевій команді, заслуговуючи собі плюсики в карму, розуміючи, хто буде наступним переможцем. Незабаром після Майдану, оскільки в НБУ призначалися вже інші люди, Яценюк став заступником соціаліста Василя Цушка, тоді голови Одеської облдержадміністрації. Тут Яценюк пропрацював теж не дуже довго, лише півроку. До Києва він повернувся на підвищення, ставши міністром економіки в уряді близької до Ющенка людини – Юрія Єханурова. Але й на посаді міністра економіки протримався недовго – менше року. Усе через політичні пертурбації, вибори в Раду і проблеми в помаранчевій команді. Яценюк тоді обрав сторону Ющенка, а не Тимошенко. І після позиції міністра економіки перейшов працювати до Ющенка в секретаріат. Тобто зараз це називається Офіс Президента. І працював там представником президента, захищаючи інтереси президента в уряді. І навіть встиг побувати короткий термін уповноваженим з питань контролю за діяльністю СБУ. Така зміна позиції, причому доволі в різних сферах, свідчить про те, що Яценюком можна було заткнути різні дірки. Він був досить розумний і професійний, щоб не сильно нашкодити, а також на той момент, найімовірніше, не мав серйозних власних амбіцій і був лояльним. Тому його, як справжнього солдата, можна було відправляти вирішувати найскладніші проблеми. Чому я кажу, що їм просто затикали дірки? Ну, ось, наприклад, після всіх цих стрибків туди і сюди Яценюка призначили головою МЗС. Тобто Міністерство зовнішніх справ. Це була кандидатура від Ющенка. Попередню кандидатуру президента Володимира Огриска не приймала Рада і не голосувала за нього двічі. А от за Яценюка вже голоси зібралися. І якби Яценюка хотіли спочатку бачити на позиції міністра закордонних справ, то його б і призначили спочатку. А він був так, з запасним варіантом. До речі, після того, як Яценюк піде вже з посади міністра закордонних справ, Огриска все-таки буде призначено на цю посаду. Тобто він так посидів і погрів місце для іншого. Ну, я думаю, ви зрозуміли мою логіку про надійного запасного. Ну і також ось ці стрибки за різними позиціями відмінно демонструють ту політичну нестабільність і відсутність нормальної коаліції. То прем'єр Тимошенко, потім Янукович повернувся, потім знову Тимошенко. Два рази вибори в Раду за два роки. Ну і всередині всяких апаратів постійні перетасовки і перестановки. Ось Яценюк і опинявся то там, то сям. У 2007 році, до речі, Яценюк на чергових виборах у Раду стає вперше депутатом від партії Ющенка «Наша Україна». Він іде третім у списку, як вірний помічник президента. Тоді формується нова коаліція «Нашої України» і «Батьківщини» Тимошенко. Тимошенко обіймає посаду прем'єра, а Яценюка обирають на посаду спікера Ради для більш-менш врівноваженого впливу двох політичних сил із цієї коаліції. Але і тут, сюрприз-сюрприз, Яценюк пробув не більше року на позиції. Ющенко знову почав конфліктувати з Тимошенко, коаліція тріщала по швах. Ющенко був незадоволений тим, що Тимошенко починала знаходити спільну мову з партією регіонів і Януковичем, а отже відсувати президента і його партію на другий план. І в цьому конфлікті, як не дивно, взяв участь
участі Яценюк, причому на боці не свого, так би мовити, начальника Ющенка, а на боці Тимошенко. Недавні соратники Яценюка по блоку «Наша Україна – народна самооборона» в офіційній заяві, яку вони оприлюднили вже після відставки Яценюка з посади спікера, називали його роботу на цій посаді маніпуляцією, що призвела до дезорганізації Верховної Ради, через що загострилася політична криза. І за відставку Яценюка проголосувало 175 депутатів від регіоналів, 10 від «Нашої України», 27 від комуністів, 20 від блоку Литвина і лише один від блоку Юлії Тимошенко. Стало очевидно, що Яценюк почав свою гру і що він не просто іграшка в чиїхось руках. Принаймні, господаря він точно змінювати бажання має. Одразу після своєї відставки він оголошує про створення власної політичної партії – «Фронт змін». І у квітні 2009 року заявив, що йтиме в президенти на найближчих виборах. І ось тут, як вам здається, нічого цікавого не буде. Ну, вибори і вибори. Ой, як ви помиляєтеся. Я не заздрю тим, хто не додивився до цього моменту відео. Ви, напевно, пам'ятаєте рекламу Яценюка тих років. Білборди в такому мілітаристському стилі з написом «Арсеній». Я ось чудово пам'ятаю, вони висіли просто всюди. Хто ж все це придумав, всі ці сенси для передвиборчої кампанії, і хто спонсорував грошима, це не дешеве задоволення. Так, Яценюк вже був мільйонером після роботи в банку перед приходом у політику, але це просто копійки. На кампанію потрібні десятки мільйонів, а не парочку. Ну давайте спочатку подивимося на його штаб. Окей, той момент, що його штаб і його політичні майбутні соратники, яких він поступово підтягував усюди за собою, це його одногрупники та інші там знайомі з університету, це зрозуміло. І нічого нового в принципі в цьому немає. Кумівство та непотизм – це стандарт для української політики. Цікаві мені тут особи політтехнологів, які працювали в штабі Яценюка. По-перше, у виборах Яценюка допомагав, судячи з усього, такий собі Володимир Грановський. Дуже близька людина до Фірташа. Власника каналу «Інтер», олігарха, учасника схеми з «Росукренерго», спонсора Януковича на виборах 2004 року, ну і наступних теж. Про Фірташа буде окреме велике відео. Так ось цей Грановський є одним із ідеологів чорної кампанії 2004 року, де, якщо пам'ятаєте, ділили Україну на три сорти. І що це нібито така програма у Ющенка була? Це все темні справи цих ось політтехнологів Януковича. А тепер вже вони політтехнологи Яценюка. І завдяки цьому зв'язку Яценюка і Грановського, Яценюк на якийсь час отримав підтримку від Фірташа у вигляді своєї появи на його телеканалах. А також, як стверджується, грошової підтримки. Фірташ, до речі, теж із Чернівців. Старі зв'язки із земляками – це те, що часто допомагало Яценюку. Ще Грановський, судячи з усього, притягнув своїх знайомих російських політтехнологів у штаб Яценюка. Ними стали Тимофій Сергійцев, Дмитрій Куліков та Іскандер Валітов. Три цих російських фахівця, як утім і сам Грановський, відомі на пострадянському просторі як послідовники і учні відомого російського методолога Георгія Щедровицького. Хто такі методологи цього Щедровицького? А це такі радянські шизоінтелігенти і філософи, ідеї яких стали основою для ідей багатьох відомих політиків Росії. І саме методологи сформували так звану ідею «руського міра». Можете почитати, якщо не гребуєте російською, величезну докладну статтю на російському опозиційному сайті «Медуза». Про цей рух там детально все розписано. Посилання на всі джерела є в мене в телеграмі. Підписуйтеся. Так ось такі ось любителі «руського міра» працювали у Яценюка в штабі. І якщо вам мало того, що вони були методологами якимось, то ось вам ще кілька фактів про них. У 2004 році Тимофій Сергійцев, Дмитро Куліков, Іскандер Валітов працювали в таємному штабі Віктора Януковича в музейному провулку. І вони теж брали участь у чорній кампанії проти Ющенка з цими сортами українцям, колючим дротом навколо Донбасу, який обіцяла Тимошенко нібито, і усім таким іншим. У 99-му році вони ж допомагали Кучмі виграти вибори, розіграючи сценарії навали страшних підступних комуністів, від яких зможе захистити тільки Кучма. Такий трюк провернули в Росії на 3 роки раніше з Єльциним та Зюгановим. Відпрацьовано це загалом була схема. І настільки, що за Кучму голосували навіть на заході України. Тобто навіть в таких областях він перемагав. Тому що комуністи – це страшніше, ніж Кучма. Це була просто така політтехнологія. Але це ще не все. Ось вам трохи цитат цих діячів. Куліков і Сергійцев у 2007 році у журналі «Профіль» випустили статтю під назвою «Ще не вмерла Україна, запануємо і ми, браття, у своїй сторонці». Знак питання.
Стаття була присвячена квітневим подіям, коли Віктор Ющенко підписав указ про розпуск парламенту. Тоді двоє фахівців цілком серйозно прогнозували, що на Україну чекає нова вже лимонна революція. А деякі судження, висловлені авторами, навряд чи збігалися з поглядами виборців західних областей України, які і були основним ядром Яценюка взагалі-то на виборах. Це його був основний електорат, люди Заходу. І ось, наприклад, цитата цих політтехнологів. Українські політики, які проводять десовітізацію, ігнорують значущий історичний факт. Сьогоднішня Україна – виключно продукт діяльності радянської влади. Сьогоднішня Україна була зібрана по частинах радянською владою і оголошена нею державою. Ця ж радянська влада зробила Україну членом ООН ще в той час, коли Україна була у РСР. Делегітимізація радянського періоду автоматично веде до дефрагментації держави Україна в нинішньому вигляді. До радянської влади і перемоги СРСР у Другій світовій війні була Австро-Угорська, Польська Україна. І була Малоросія. Кордон між ними весь час рухався із заходу на схід і назад. А за часів Івана Грозного Київ формально був польським містом, а в 20 столітті Львів став радянським. Ну, тобто, мається на увазі, що України не існує. Вам це нічого не нагадує? Про справжню декомунізацію України імені Володимира Ілліча Леніна і все таке інше. А ось мені нагадує. Аж не по собі, якщо що, що це було написано у 7-му році. А знаєте, що цей Сергійцев написав вже в момент повномасштабної війни? У 22-му році вийшла досить гучна стаття в російських РИО новостях під назвою «Що Росія повинна зробити з Україною». І там фактично йшлося про остаточне вирішення українського питання про етноцид і так далі. Я думаю, ви мусите пам'ятати цю статтю. І ось такі люди працювали у штабі Яценюка. Мабуть, він погано в людях розбирається. Або наплювати, кого брати політтехнологом і в кого брати гроші на кампанію. Головне – власні амбіції. Я не кажу, звичайно, що Яценюк вірив у цю російську маячню. Наймовірніше – ні. Але він був готовий працювати з тими, хто це все просував. Хто був ідеологом цієї війни. А найголовніше, вони були готові працювати з ним. Або через гроші, що надто проста відповідь, або тому, що бачили в Яценюку якийсь шанс для просування своїх російських інтересів. Щодо питань грошей, то всі три технологи в різний час близько співпрацювали не тільки з Фірташем, а й з одним із можливих спонсорів Арсенія Яценюка – Віктором Пінчуком. Зокрема, Тимофій Сергійцев свого часу мав стосунок до реорганізації телеканалу ICTV, а також групи Інтерпайп у 98-2000-х роках. Так можна припустити, що гроші на компанію міг давати і Пінчук. І не дивуйтеся, що різні олігархи можуть брати участь у просуванні одного політика. Якщо ви бачили відео про Кличка і партію «Удар», то там були свідчення, що Кличко зібрав людей майже всіх олігархів під одним своїм дахом. Це нормальна така в нас практика. Всі кладуть яйця в різні кошики. Що стосується інших варіантів олігархів, то з Ахметовим домовитися тоді у Яценюка не вийшло. Яценюк не погодився бути паровозом для ставленниці Ахметової Раїси Богатирьової, яка за домовленостями нібито мала йти другим номером партії. Коломойський і Яценюк, судячи з інформації в ЗМІ, тоді теж не почали спільну роботу. Але практично точно з ким міг працювати Яценюк, на думку журналістів «Української правди», це якийсь неособопомітний бізнесмен Леонід Юрушев, який і міг давати гроші на кампанію. Познайомилися вони найімовірніше в середовищі банкірів. В один час вони працювали в цій сфері разом із Яценюком. Ну і цей Юрушев ще мав контакти з братами-буряками, які в той момент взагалі-то були членами БЮТ і спонсорували Тимошенко. Але тут вирішили на цій кампанії підтримати Яценюка. Сам же Яценюк на догоду виборчій кон'юнктурі почав вже накидати і на Тимошенко, звинувачуючи її в спробах узурпувати владу. Тимошенко виправдовує свої непрофесійні дії тим, що в неї недостатньо повноважень. Хтось постійно заважає. Але насправді мотивація зовсім інша. Вона прагне абсолютної влади. Тому зрозуміло, що і прем'єр її буде, і віце-прем'єр, і склад уряду, і все-все-все. Вони мріють, що збудують Україну для себе і країну під себе. Але для цього треба зламати українську свідомість і 46 мільйонів українців. Так, я знаю, все складно, не ясно, хто кого що насправді і як підтримує, але не складно тут одне. Яценюк говорив на своїх виступах і рекламних плакатах одне, а діяв за лаштунками зовсім інакше. Країною керує два чоловіка, ну може три. Володіє більше п'ять. Усвідомте це. Від волі народу нічого не залежить. Можуть зробити процес імітації виборів. Ну, для того, щоб зайняти чимось людей у неділю.
Хай підуть, бюлетені опустять. Але при цьому це вже все завідомо вирішено. Тими, хто контролює країну, і тими, хто контролює основні ресурси. Заявляв про боротьбу з олігархами, а сам, судячи з усього, мав щільні з ними контакти. Якраз із тими, хто і вирішує все по виборах, як він і говорив у цьому своєму виступі. Так що ж, до речі, вибори? Ну, я думаю, очевидно, що Яценюк не переміг. У першому турі перші два місця зайняли Янукович та Тимошенко. Вони й пройшли далі до другого туру. Третє місце посів Тігіпко з 13%, а Яценюк четверте місце, набравши 7%, обігнавши при цьому Ющенка, свого колись керівника. І ось президентом стає Янукович. Він чинить розумно і пропонує третьому і четвертому популярнішому кандидату в президенти, Тігіпку Яценюку відповідно, позиції. Розглядалися вони в третьох разом з Азаровим на пост прем'єр-міністра. Але, як стверджується, Яценюк сам відмовився від цієї привабливої пропозиції. Купити його високою посадою не вийшло. Він відмовився від будь-якої посади і перейшов в опозицію. Прем'єром став Азаров, а Тігіпко став віце-прем'єром і міністром соціальної політики. Яценюк вже хотів закріпити свій успіх і вимагав від Януковича, по-перше, створити тимчасову коаліцію в Раді, а по-друге, призначити нові позачергові парламентські вибори. Адже Яценюк поки що має успіх у вигляді 7%, а отже і його партія може набрати приблизно стільки ж і пройти в Раду. А поки що у Яценюка партії своєї немає там. Янукович йому в цьому відмовив, і Яценюк рушив в опозицію і почав формувати опозиційний тіньовий уряд. І здавалося б, в опозиції з'являється новий популярний політик, фактично нове обличчя. Але в опозиційному таборі лідера фронту змін зустріли прохолодно. Казали, що Яценюк бере забагато на себе, бо ще ж Юля була, яку ще на той момент не посадили. І ініціативи Арсенія Яценюка називали спробою створити кишенькову опозицію, тобто ту, яка працює на Януковича. Всюди Яценюк не вгодив, хоча ми пам'ятаємо, що він фактично працював на БЮТ, будучи спікером. Ну, принаймні, так говорили його колеги по фракції у уряді. І Яценюку довелося чекати 12-го року для укріплення своїх політичних позицій. Бо у 12-му році відбувалися парламентські вибори. І ось зараз Яценюк піде зі своєю партією. Але цьому не судилося статися. Янукович вирішив вистрілити собі в коліно, посадивши Тимошенко і Луценка у в'язницю. І опозиція залишилася без популярного лідера. Єдиним, мабуть, досить популярним на той момент варіантом, як, власне, і показали вибори президента пару років тому, був Яценюк. Тому на початку 2012 року відбулося злиття батьківщини Тимошенко і партії «Фронт змін» Яценюка. Також Турчинов, як представник Тимошенко і Яценюк, оголосили, що всю об'єднану опозицію перед виборами до Ради увійдуть такі партії та організації, як «Народний рух», «Реформа і порядок», «За Україну», «Народна самооборона». Також Турчинов та Яценюк підписали спільну декларацію. Законодавство забороняє участь блоків на виборах, тому єдиний список буде сформовано на основі партії «Батьківщина» як найбільш рейтингової опозиційної сили. Його очолять Юлія Тимошенко і Арсеній Яценюк як найбільш рейтингові опозиційні політики. Йшлося у декларації Тимошенко і Яценюка. Сформували спільний список, розділили мажоритарні округи і йшли на вибори спільними силами. За підсумками парламентських виборів, об'єднана опозиція отримала 62 місця, 25,54% голосів. Це за партійними списками. І ще 39 депутатів вони завели з мажоритарних округів, загалом отримавши 101 місце в парламенті. Яценюк був обраний головою фракції «Батьківщина» у Верховній Раді. Пізніше, в 2013 році, будуть спроби об'єднати партії остаточно. Яценюк, звісно ж, буде тягнути ковдру на себе і фронт змін, змушуючи членів «Батьківщини» вступати в його організацію. А «Батьківщина» намагатиметься остаточно поглинути Яценюка і його людей. Але за підсумком союз буде недовгим. Розкол відбудеться на початку 2014 року. А поки що в 2013 році опозиція в особі Яценюка, як представника «Батьківщини», Тягнебока від «Свободи» і Кличка від «Удару» проводять всеукраїнські акції протесту і мітинги проти чинної влади Януковича. Тим самим фактично займаються і в парламенті, блокуючи трибуни. І на одному з таких вуличних протестів, які насправді привертали не дуже велику увагу українців, трапляється казус. Старий найманий співробітник штабу Яценюка, Петров, якого ви можете знати за каналом «Ісландія» на ютубі, підсилає свого працівничка Дурнєва з морквиною до Яценюка. Тоді ходили якраз жарти, що Яценюк – це кролик з Вінні-Пуха чи щось таке. Арсений Петрович, возьмите морковку. Арсений Петрович, как символ президентской власти. Вручаю вам. Чтоб я тебе
не засунув. От Владимира Хорошо. Петрова вам приветик. Навіщо це зробив Петров? Ну, він колись працював у штабі Яценюка, вів його блог на LiveJournal. До речі, що хочу сказати, Єрмак тоді, здається, був довіреною особою Яценюка на цих виборах. Ось як усі пов'язані. Може, тоді Петров з Єрмаком то й познайомилися. І ось нібито Петрову Яценюк тоді не заплатив. Петров тоді пропустився серйозної помилки і з акаунта Яценюка, не перелогінившись, обісрав співрозмовника в коментарях. Але це так, всі ці деталі залишимо на окреме відео про Петрова та Іванова. Загалом тоді акція з морквиною від Дурнєва була опрацьованим кроком чорних політтехнологів Партії регіонів, з дискредитації якої-не-якої, але все ж таки опозиції, яка виступала і проти здачі Криму по харківських там угодах, і за мову, з приводу якої зараз так біситься сам Петров, і ця опозиція давила на Януковича по асоціації з ЄС, а цю опозицію саджали, як, наприклад, Тимошенко чи Луценка. І виходить, що Дурнєв і Петров тоді працювали на тодішню рейгівську владу. А зараз це якось призабулося. Чекаю на бомблячу відповідь Петрова, Іванова чи когось там ще з Ісландії. Так ось протести опозиції. Вони проходили весь 13-й рік. І тут для них підвернувся чудовий каталізатор масових протестів. Дурень Янукович не підписав асоціацію з ЄС. Почався Євромайдан, до чого, звісно ж, одразу примазалася і велика опозиція. Після перших смертей на Майдані відбулися переговори опозиційної трійки і Януковича про врегулювання ситуації. Як якийсь компроміс, Янукович пропонував Яценюку посаду прем'єр-міністра. Знову. Як якийсь підкуп, ну і, звісно ж, для розколу цієї трійки, тягне Бог Яценюк Кличко. Але Арсеній відмовився від такої щедрої пропозиції. Протести продовжувалися попри деякі домовленості про незастосування сили. 21 лютого відбудуться ще одні переговори з Януковичем, після ще більшої кількості розстріляних протестувальників і штурму Майдану. Договір цей новий підтримали і різні представники країн ЄС. Цього разу домовляться про те, що повернуть Конституцію 4-го року, президентські вибори проведуть наприкінці 14-го і так далі. По суті, опозиція йшла за подачками від Януковича, вірячи його обіцянкам, які він міг легко порушити. На Майдані цим були незадоволені, і коли стало очевидно, що протест не прийме цих домовленостей на крові, Янукович утік. Утворився вакуум влади в Києві. Яценюка 26 лютого було обрано фактично прямо на Майдані як прем'єра. У Верховній Раді за це проголосували наступного ж дня. Коли Яценюк йшов на позицію прем'єра, ще не зовсім була очевидна складність завдань, які перед ним стояли. Так, вертикаль влади сипалася, скарбниця розграбована, за словами самого Яценюка. У Криму якісь там протести, але ніхто, мабуть, не очікував, що Крим анексує Росія фактично військовим шляхом і що на Донбасі почнеться кровопролиття. Так, Яценюк перед призначенням називав свій уряд камікадзе, але що буде настільки погано, я думаю, він і сам не очікував. Я хочу підкреслити, що, мабуть, буду найнепопулярнішим прем'єр-міністром України за всю історію. Але я маю зізнатися чесно, країна перебуває в розрусі, скарбниця порожня, і я буду змушений вживати безліч непопулярних заходів. Але ми зробимо все можливе, щоб не допустити дефолту. Ми очікуємо найближчим часом на проведення переговорів з МВФ і ЄС, щоб отримати їхній пакет фінансування для стабілізації економіки. Ми також будемо проводити переговори з нашими російськими партнерами. Але наголошую, партнерами, а не просто сусідами. Але, як я і сказав, дуже швидко не тільки турботи про дефолт стали заважати прем'єрові і новому ВО президента, тобто Турчинову, а й питання Криму і Донбасу. Для заспокоєння отруєних пропагандою людей, що ось зараз прийдуть нацисти і бандерівці, Яценюк сказав, що в НАТО вступати ніхто не збирається, а асоціація з ЄС буде частковою. Фактично тільки нам у плюс, тому що європейські ринки відкриють нам, а не ми свої європейцям. На Сході дуже переживали, що заводи закриються, тому що не зможуть конкурувати наші підприємства з європейськими. І що люди залишаться без роботи. Ну і звісно ж, говорив Яценюк і про мовну свободу, і про більше самоврядування на місцях. Але його ніхто, на жаль, не почув. Що стосується чітких відповідей Росії на агресію щодо Криму і зелених там чоловічків на його території, то 28 лютого 2014 року проходили засідання РНБО. Вся стенограма є в інтернеті, можете самі почитати. На цих записах Яценюк загострював увагу на тому, що Україна ну ніяк не може військовим шляхом відповісти Росії, тому що все розграбовано і не вистачає навіть палива для автівок. Також він говорив про те, що Захід нам ніяк допомогти не зможе.
Зрештою, на тому засіданні з присутніх за введення воєнного стану виступив тільки Турчинов. Так, можливо, він розумів, що стенограму то буде збережено, і таким чином він залишиться одним героєм у цій історії. Але все одно доволі таки показово, що практично ніхто не міг сказати точно, що треба діяти жорстко. У своїх словах сумнівався і сам Турчинов. Ситуація тоді була критична. Про що більш детально у мене є в окремому відео щодо, так би мовити, здачі Криму. У будь-якому разі, задля стабілізації ситуації потрібно було готуватися до виборів президента і нових виборів до Ради. Бо коаліція в Раді була хитка і була повна минулих регіоналів. Яценюк з приводу хиткої опозиції навіть подавав у відставку, і вже в 2014 році на його місце на короткий час, але прийшов Гройсман. Своє рішення піти з посади Яценюк пояснив відмовою парламенту підтримати законопроєкт про наповнення бюджету за рахунок підвищення податків та інших зборів. У цьому законопроєкті були чутливі методи по погіршенню життя для олігархів. Наприклад, і для Коломойського, якому з ренти перепадало б менше. Судячи з того, як Яценюк переписав законопроєкт щодо ренти на газ та оподаткування альтернативного бензину, він все ж таки у підсумку здався і пішов на поступки Коломойському, тому що взагалі цей документ не могли проголосувати без цих правок. Розпад коаліції, що стався, тягнув за собою дострокові вибори до Верховної Ради. У такому якнайшвидшому переобранні парламенту зацікавлені були тоді лише Порошенко та сам Коломойський, які прагнули конвертувати свої пікові рейтинги у парламентській фракції. Коломойський тоді був головою Дніпропетровщини і ультрапопулярним політиком в Україні, а Порошенко тільки-но в першому турі став президентом. До речі, Яценюк не пішов на вибори президента, а займався справами, як реальний комікадзе. Хоча, може, він просто розумів, що ті, хто був на сцені Майдану, не є популярними серед народу, і вибори він не виграє. Тому навіщо взагалі намагатися? Здавалося, що тоді Яценюку було не зовсім вигідно, щоб проходили вибори до Верховної Ради, бо його просто тоді зняли б з посади прем'єра. Але ні. Він швидесенько зібрався з силами, знайшов безліч людей і організував нову, стару, у лапках потужну політичну силу «Народний фронт». Арсен Аваков, міністр внутрішніх справ України за квотою «Народного фронту», наприкінці серпня 2014 року повідомив про те, що в «Батьківщині» розкол і її залишають ключові політики. Однією з причин була відмова «Батьківщини» поставити у списку Яценюка під номером 1. І у той час вже відбувалося активне оформлення нової політсили до виборів. Тимошенко, а вже ж, не збиралася поступатися Яценюку першим місцем. Основою нової партії стали тодішній прем'єр-міністр Арсеній Яценюк, Олександр Турчинов, Андрій Парубій, Арсен Аваков, Сергій Пашинський та інші політики, які вийшли з ВО «Батьківщина» та фактично кинули Юлію як відроблений матеріал, зібравшись у новий проєкт. Або хтось там навіть перетік до партії Порошенка. До першої десятки в партійних виборчих списках Народного фронту потрапили як політичні динозаври на кшталт Арсенія Яценюка, так і новачки в політиці. Наприклад, друге місце у списку, це тоді був такий тренд, дістався екс-журналістці Тетяні Чорноволу, яка була фактично героїнею Майдану і обличчям боротьби з режимом Януковича. І ось на виборах до Ради, сформувавшись у єдину силу, за три місяці до виборів Народний фронт займає перше місце по списках, обігнавши партію Порошенка, який очікував на новий свій фурор. Народний фронт випередив по списку «Солідарність» на приблизно 0,3%. Але за мажоритарними округами Народний фронт був не такий успішний і багато де програв, отримавши лише 18 мажоритарників. БПП, наприклад, взяли аж 70. Таким чином Народний фронт став другою найбільшою фракцією у Раді. А отже, Порошенко задля коаліції треба було домовлятися з Народним фронтом про прем'єра. Ним став, а вже ж, Яценюк. Усього Народний фронт мав 81 народного депутата. 61 з цих нардепів ніколи не були у парламенті попереднього скликання. Тобто були новачками. Хоча цій фракції новачків це не заважало займатися дивними справами. Про Народний фронт і оточення Яценюка в ньому теж треба торкнутися, бо він ж фактично там був головний. Так, наприклад, Народний фронт активно кнопкодавив. Це при тому, що коли у давнішні часи Яценюк був спікером, він вів систему Рада і просував те, щоб депутати голосували особисто, а не кнопкодавили. Схоже, що його фракції це не торкалося. Також Народний фронт не декларував витрати на замовні статті у медіа, що теж порушує закон. Ну і з десяток депутатів або втратили депутатський мандат, або підозрювалися у корупції, по розкраданнях коштів, використанню впливу і так далі. Наприклад, Максим Поляков, за даними САП, вносив зміни до законопроєктів за гроші. Робив так, щоб якийсь законопроєкт відповідав чиїмсь інтересам. Ну добре,
партію зібрали швидко, тому і набрали всяких там Котвицьких, Мартиненків до неї, і, наприклад, потрапив у партію В'ячеслав Константиновський, чи Константиновський, про якого є інформація, що той взагалі був членом злочинного угрупування і займався замовними вбивствами у Штатах на замовлення Russian Mafia, а саме працював на Солнцевських. Ну, коротше, цікавих людей набрали. Але що там зі справами особисто Яценюка? Не все ж йому відуватися за своє оточення. Ось нарешті отримав Яценюк не тільки крісло, а ще й велику фракцію у Раді, яка б допомогла йому у ефективному прем'єрстві. Бо без такої підтримки все ж таки прем'єр може далеко не все, як ми бачили з голосуванням за оці підняття податків і з домовленостями з Коломойським. Тут важливі голоси твої власні, твоєї фракції у Раді. Поговорити треба про плюси та мінуси, і а вже ж обіцянки Яценюка. Уряд його зробив значно більше, ніж попередники, але значно менше, ніж від нього очікувало суспільство. Варто зазначити, що Арсеній Яценюк виконав 62% того, що обіцяв. І це дуже хороший результат для нашої політики. Нагадаю, це час, коли країна стояла буквально на межі краху, а сам Арсеній називав свій уряд урядом камікадзе. Наприклад, Порошенко виконав лише 45% обіцянок, Зеленський – 38%, а Шмигаль – 36%. Нагадую також, що тоді, коли Яценюк переступив пав поріг Кабміну на хвилі Євромайдану, на рахунках Держказначейства знаходилося 108 тисяч гривень, за словами самого Яценюка. Газові сховища були порожні, а Росія приступала до анексії Криму, а потім полізла в Донецьку і Луганську області. І команді прем'єра на цьому тлі вдалося достатньо багато. Почнемо з плюсів. Адже хто б як до нього не ставився, але плюси є, та їх не так вже й мало. А я намагаюся бути об'єктивним і заради якоїсь політичної кон'юнктури чи вашої там особистої думки як глядачів, я підлаштовуватися не буду під інший стиль оповідання. Бо політики іноді ж але й роблять щось корисне. Ось і Яценюк такий приклад, щось корисне він робив. А наприклад йому, але вже ж це не тільки йому, вдалося відновити боєздатність Збройних сил України. Було створено Національну гвардію України, видатки на безпеку і оборону було забезпечено на рівні 5% ВВП. В умовах війни уряд Яценюка врятував економічне та фінансове становище України, стабілізував економіку і зупинив загрозу дефолту, хоча Захід прогнозував 100% дефолт. Загальний зовнішній борг було скорочено з 73 мільярдів доларів до 66 мільярдів доларів. Не впевнений, яким чином, я так розумію, тому що вирішили не віддавати борги Росії, але знаючи люди у коментарях мене виправлять. За час прем'єрства Арсенія Яценюка Україна стала енергетично незалежною від Російської Федерації. Україна вперше пройшла зиму 15-16 років без поставок газу від російської компанії «Газпром». Так, був реверс з Європи, яка газ закуповувала у Росії. Але головне тут те, що ми не домовлялися особисто з Росією. А це означає, що РФ не могла через газ тиснути на нас і на нашу політику. Також Яценюк особисто підписав політичну частину угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Тіньові посередники були усунуті з енергетичного ринку і було задіяно прямі контакти з постачальниками. Було запроваджено програму цільових кредитів на реалізацію проєктів з енергоефективності. Було створено Національне антикорупційне бюро та Національне агентство з запобігання корупції. Було проведено реорганізацію управління державними підприємствами. На конкурсних засадах замінено низку керівників великих державних компаній. Наприклад, Укртранснафта, Укргазовидобування, Укрнафт, Державна продовольча зернова компанія, Лічівський порт, аеропорт Львів і так далі. Розпочалося запровадження системи електронних закупівель «Прозоро». Також, звісно ж, хочу згадати і реформу правоохоронних органів в Україні, яка розпочалася з перетворення міліції на поліцію влітку 2015 року. Всі ці реформи недостатні, не закінчені, але шлях, напрямок був вірний, і рухалися ми їм у важкі часи. Найбільшим досягненням уряду Яценюка, на думку багатьох експертів, стала саме макроекономічна стабілізація. Заради неї Кабмін пішов на багато непопулярних заходів, включно з підвищенням тарифів, що фактично і погубило Яценюка. За це його всі її не взлюбили. Ще ж була і децентралізація, надзвичайно важливий аспект. Не завершена знову ж таки, бо потрібні і зміни в Конституцію, і відновлення цілісності країни, але дії абсолютно вірні. Також були зроблені певні кроки в сфері дерегуляції, скасували ряд ліцензій, дозволів і так далі. Облегшили ведення бізнесу. Щодо мінусів та невиконаних обіцянок і поставлених завдань, то тут список все ж таки теж немаленький. Наприклад, розділити Нафтогаз на три компанії.
не розділили. Нафтогаз навпаки посилював свій монополізм і всупереч ринку в ручному режимі вирішував поточні проблеми. Яценюк також обіцяв передати на приватизацію більше 1200 об'єктів держвласності. Їх мали продати через аукціони і таким чином знизити корупцію у державному секторі. Ця ініціатива провалилася. Щоправда, вину за це покладають і на Верховну Раду, яка зробила 15 невдалих спроб прибрати законодавчі перепони на шляху приватизації. А щодо корупції, у мінусах кожного нашого політика, мабуть, найголовніший саме цей пункт. За часи правління Яценюка, як мінімум кілька його найближчих соратників стали фігурантами гучних корупційних скандалів і потрапили під приціл слідчих органів. Йдеться насамперед про депутата Миколу Мартиненка, якого називають головним спонсором партії Яценюка, і підозрюють в отриманні хабара в 30 мільйонів франків від іноземної компанії. Лише тиск ЗМІ та міжнародних партнерів України після звинувачення з боку правоохоронних органів Швейцарії змусили Мартиненка скласти із себе депутатські повноваження. Ще одного найближчого друга і соратника Яценюка Андрія Іванчука було звинувачено в причетності до розкрадання 240 мільйонів доларів на держпідприємстві «Укрспирт». Ось таке близьке оточення було у Яценюка. Але не тільки в цьому близькому оточенні, але й у Кабміні, яким він керував, будучи прем'єром, були проблеми. У Генеральній прокуратурі України підтвердили факти розкрадання 685 мільйонів гривень за період діяльності Кабінету міністрів Арсенія Яценюка. Провели аудит і виявилося, що гроші кудись поділися. Порушили кримінальні справи, але якоїсь реальної відповідальності, окрім політичної, як завжди, ніхто не несе. На цьому корупційні скандали не закінчилися. Генеральна прокуратура України підозрювала прем'єр-міністра Яценюка, що він особисто приймав участь в корупційній схемі з обігом 90 мільйонів доларів на рік. Тодішній заступник генерального прокурора України Давид Саквареллідзе повідомив, що в ході рейду в Одеському державному припортовому заводі були виявлені свідчення того, що Яценюк причетний до розкрадання доходів цього підприємства. Активно, до речі, нападав на Яценюка і інший член грузинського десанту Саакашвілі. Він звинувачував Яценюка у підіграванні Коломойському, Ахметову та іншим олігархам. А також, що Яценюк був у центрі всеукраїнських схем на розкрадання мільярдів доларів. Треба сказати, що тоді Саакашвілі був у союзі з Порошенком і, схоже, мітив сам на пост прем'єра. Тому такі напади і звинувачення могли бути просто як частина політичної гри. Але якщо запитати пересічного громадянина з приводу корупції Яценюка, то, думаю, більшість видасть позитивну відповідь у сенсі, що він корупціонер, і згадають, а вже ж тодішній проєкт прем'єра під назвою «Стіна», на якій нібито Яценюк непогано так награв грошей. Стіна Яценюка мала представляти собою цілий комплекс оборонних споруд. Мала стати фактично першою лінією оборони у випадку повномасштабного вторгнення Росії. Ця стіна мала дати час регулярній армії прибути на допомогу. Ідея народилася ще в 2014 році. Звучало це все дуже добре, але щось явно пішло не так. Почалися скандали, пов'язані з розкраданням грошей. Дедлайни по спорудженню стіни весь час переносили. То був 18-й, потім 20-й рік, далі повідомили, що завершують у 25-му році. Витрачено на це вже понад 4 мільярди гривень, і вже ж це все знівелювала війна. У 14-му році на цей проєкт уряд виділив перші кошти. Спочатку 100 мільйонів гривень, а за 2 тижні вже потрібно було 235 мільйонів. І роботу повинні були почати у 14-му році, але почали лише у 15-му. І зрозуміло, що з часом це дуже зацікавило антикорупційні органи. Наприклад, НАБУ займалося розслідуванням можливого розкрадання коштів на проєкті «Стіна». Борці з корупцією побачили, що «Стіна» має різний вигляд на різних ділянках кордону і, схоже, не відповідала проєктній документації. Більше року слідчі вивчали документи та проводили експертизи. У підсумку оголосили про перші епізоди зловживання на загальну суму більш ніж 16 мільйонів гривень. У контексті всієї держави це копійки, якщо чесно. Щодо неспівпадіння з документацією, то, як приклад, можна привести будівництво дороги шириною 3 метри, щоб техніка могла безперешкодно їздити у два боки. Акти виконаних робіт підписані, що там 3 метри. Фактично дорога в одному місці була завширшки 2 метри, в іншому 1,8, а ще в одному 2,2. Тобто техніка не може роз'їхатися у випадку надзвичайної ситуації. А це, якщо що, кордон.
Арсеній Яценюк же на це казав, хто краде, той сяде. І знімав в себе відповідальність як з людини, яка започаткувала цей проєкт і яка на ньому піарилася. Наприклад, Яценюк аргументував будування цієї стіни тим, що нас без неї не візьмуть в НАТО та ЄС. Це повна маячня, яку він сходу вигадав, щоб проштовхнути цей довгострой. НАБУ і різні органи відкривали постійно якісь справи, якихось підрядників навіть засудили. Але із розслідуваннями все не так просто. Користь політики шукали для себе навіть просто розпочинаючи їх. Наприклад, 13 липня 2017 року Генпрокуратура повідомила про виявлення злочинної схеми розтрат 100 мільйонів гривень на проєкті «Стіна» та протиправну діяльність посадовців ДПС, тобто Держприкордонслужби. При цьому все це без жодних додаткових подробиць. На момент 2017 року ніхто не міг пояснити причину цього розслідування. І, звісно ж, були натяки на політичну гру між Аваковим та Порошенко. І всі ці справи нібито були відкриті за наказами Порошенка. Бо Аваков – соратник Яценюка. А отже, через розслідування по стіні можна підтопити свого суперника Авакова. І, ну, і ще прикордонники підпорядковуються МВС, тому і сам Аваков втратить рейтинг, і Яценюк втратить рейтинг. І у такій боротьбі виграє лише Порошенко. У 22-му році теж продовжилися різні розглядання справ по стіні. І цього разу теж без участі в цих справах високопосадовців типу Яценюка. Або він такий розумний фінансист, що все ретельно приховав, або і дійсно особисто Яценюка у розкраданнях важко звинуватити, бо нічого він такого там і не робив. А тільки його якесь там оточення і різні пристосуванці на його проєктах. У будь-якому разі Яценюк думав, що цей легкий доволі проєкт «Стіна» допоможе йому зробити собі рейтинг. Якоїсь великої користі для військових при повномасштабному вторгненні, якщо чесно, я не бачу у цьому проєкті. Але рейтинг по ітогу не піднявся від цього, а навпаки знизився. Він став легкою мішенню для атак своїх політичних конкурентів, яких було чимало. І головним з них був президент Порошенко, про що я вже почав говорити. З кінця осені 15-го року навколо Яценюка було створено таку атмосферу, що шансів не піти з посади у нього фактично не залишалося. Причин цього було кілька. По-перше, реальна втома активної частини суспільства від відверто в'ялого темпу реформ. Активісти і медіа закидали Яценюку, що замість реформування країни він більше зайнятий узгодженням позицій з олігархом Коломойським і Ахметовим. Хоча врешті, коли екс-прем'єру довелося таки піти з посади, у Раді переконували, що згадані двоє олігархів також були сторонами перемовин з Порошенком про формат відставки Яценюка. Тобто домовлялися з Яценюком про якусь там співпрацю, а і домовлялися з Порошенком про те, щоб Яценюка якось якісно для себе усунути. Самі ж розмови про звільнення прем'єра почали лунати в Раді ще з весни 15-го року. Приводом слугували результати ревізії Держфінінспекції державних підприємств. На публіку її дані виніс тодішній глава цієї служби Микола Гордієнко, який заявив, що від роботи уряду країна отримала збитки на 7,5 мільярди гривень. Головним локомотивом створення слідчої комісії і розслідування проти Яценюка тоді стала Юлія Тимошенко. Самого Гордієнка швидко звільнили, а в оточенні прем'єра одразу ж заявили про інформаційну атаку. І мали в якомусь сенсі рацію. Восени 15-го року розгорілося одразу два великих корупційних скандали, фігурантом яких став один із лідерів і спонсор партії Яценюка Микола Мартиненко, про що ми вже говорили. Це теж нанесло суттєвий удар по Яценюку та Народному фронту. І про все інше, що ми вже обговорили з приводу корупції. Поганих реформ обговорювалося все це дуже теж жваво і заохочувалися люди з великим рейтингом довіри. Як, наприклад, вже згадані напади від Саакашвілі на Яценюка. Все заради того, щоб Яценюку знищити рейтинг. Тоді ж на початку зими 15-го атмосфера між двома головними учасниками владної коаліції була дуже напружена. Тобто між Яценюком та Порошенком. В парламенті навіть сталася масова бійка після того, як депутат БПП Олег Барна на руках виніс Яценюка з трибуни. Замовляли навіть таку чорну кампанію, судячи з усього саме з офісу Порошенка. На плакатах по Києву були написані написи по типу «Кролик біжи» і щось в такому ж дусі. Очевидна відсилка на Яценюка. Схоже, образи про кроліка люблять використовувати і чорні політехнологи Ригів, як, наприклад, Петров з Ісландії, так і порошенковські політехнологи теж. Прихильникам Сивочолого я не думаю, що сподобається це порівняння з Петровим. Чекаю на гнівні коментарі. В кінці кінців, повертаючись до Яценюка, він подав у відставку.
і пропав з радарів на півроку. Його взагалі не було у медійному полі. Тільки опоненти знаходили все більше і більше корупційних скандалів, продовжуючи знищувати рейтинг екс-прем'єра. Наприклад, що він брав хабар у розмірі 3 мільйонів доларів. Але через півроку після відставки, проробивши нову стратегію, Яценюк став кататися як в турне по країнам Заходу, зустрічатися з західними лідерами і всіляко демонструвати, що він ніякий не політичний труп, а важлива людина. Знову когось мені це нагадує. Але рейтинги усередині країни показували зовсім інше. Майже весь рейтинг і Яценюка, і Народного фронту було знищено. Однак Яценюку і тут пощастило. При цьому підмога прискакала з такого боку, звідки її мало хто сподівався побачити. Коли депутат-утікач Олександр Онищенко почав із Європи погрожувати Порошенку і розповідати про корупційні схеми, які начебто виконував для президента, цим вирішив скористатися Яценюк. Однією з перших історій цього утікача була історія про те, що 30 мільйонів доларів Порошенко витратив на збивання рейтингу Яценюка. Арсенія вже ж це взяв на озброєння як доказ, що його оклівіталі. Він розбивав фейки про нього наліво і направо. Про вілли у Майамі, яких, схоже, і не було. Про святкування вкраденого мільярда доларів, який розганяв Олексій Мачанов, а потім за це вибачався. Яценюк отримав дуже зручний аргумент про сплановану інформаційну війну проти нього. В тому числі цю інформаційну війну не тільки Порошенко типу просував, але й олігархат, з яким він начебто успішно боровся. Але ці всі свої тези захисту він почав транслювати, як ви думаєте, де? На каналі Ахметова Україна, де він після свого повернення став постійним гостем. Але йшов час, наближалися нові вибори. І навіть йшли розмови, що конфлікт Порошенка та Народного фронту залагоджується, і вони підуть спільною партією на наступні вибори, а Порошенко знову у президенти від цієї нової партії. Але цього таки не сталося. Сталося навпаки. Група Гройсмана та сам Гройсман у кінці кінців опиняються у партії Яценюка, пішовши від впливу Порошенка. Але, як ми з вами знаємо, прийшов 19-й рік, і усі плани поламалися після початку кампанії Зеленського та його «Слуг народу». І вийшло взагалі так, що Яценюк, маючи велику команду відомих, впливових і фахових політиканів, маючи найбільший бюджет партії, не змогли по соцопитуваннях пройти виборчий бар'єр, а набирали менше 1%. На президентських виборах від Народного фронту теж нікого не було. Був Аваков, який, типу, забезпечував їх чесність. Партія сконцентрувалася на підтримці деяких мажоритарників, а по списках просто не пішла на вибори. Єдиний тільки Гройсман зі своїм сайт-проектом намагався щось показати, але набрав у підсумку 2,4%. Трохи більше за партію Шарія, на 30 тисяч голосів більше. Чудовий рейтинг довіри продемонстрував минулий прем'єр Гройсман. І що, здається, що з такими результатами чекати на повернення у велику політику Народного фронту чи Яценюка вже не варто? Ну, вони так не вважають, особливо Яценюк. Якщо, як ми розглядали у одному з минулих відео, той же Аваков у кінці кінців просто пішов у тінь після відставки вже при Зеленському, не дає майже жодних інтерв'ю і не має активних публічних виступів, то Яценюк все ще десь там блимає по телеекранах. Так, наприклад, у 19-20-х роках, коли команда Зеленського розчарувалася у молодих політиках, які були без досвіду, про Яценюка стали говорити як про нового прем'єра. До речі, про Тігіпка теж говорили. Колись, якщо ви ще пам'ятаєте, що я розповідав півгодини тому, Янукович розглядав цих двох на посаду прем'єра після своєї перемоги. І історія зациклилася, і тепер Зеленський їх розглядав. Ну, нібито. Але Яценюка залишили за бортом. Навіть на позицію голови НБУ його не взяли, хоча чутки теж були. Або він сам відмовився. І Яценюк таки продовжив з'являтися активно на каналах Ахметова на рівні з Гордоном чи Ляшком, наприклад, які активно на олігархату працюють. Ходили розмови, що Ахметов годує новий проєкт політичний. Аваков, Гройсман, Яценюк, доктор Комаровський, Гордон і так далі. Повинні всі вони у єдиному пориві знести владу зелених і навести нарешті нормальний лад професійною рукою. Але почалася війна, і тепер плани ці змінилися. Так, в них залишився Гордон, наприклад, і тепер, можливо, додався Арестович умовний. Але і Яценюк там, можливо, теж все ще залишається. Бо в них з Гордоном є тепер постійна рубрика, де вони обговорюють новини. Правда, переглядів на каналі самого Яценюка у цієї творчості, ну, якщо чесно, мізер. І на що вони усі сподіваються, не ясно. Як на мене, Яценюк реально став камікадзе і політичним трупом у підсумку. Чи даремний був його, так би мовити, цей суїцидальний подвиг?
Ну, великий есмінець проблем і відсутності реформ в Україні він не подолав своїм літаком. Але якусь дірочку точно зробив. Потроху ситуація завдяки його діям змінилася на краще. Але не повністю, не кардинально. Щось там трошечки змінилося. Так, непопулярними методами, підняттям тарифів і так далі. Але плюси теж не повинні ми забувати, які він приніс Україні. Собі, олігарху і оточенню теж приніс. Без цього ніяк. Можливо, Яценюк і не накрав мільярди, або, як говорять, просто її гарно приховав професійно. Але накрали мільярди ті, з ким йому довелося працювати і з ким шукати компроміс. Повернення Яценюка я особисто не бажаю. Але бажаю, щоб ви поставили тут вподобайку, підписалися всюди, де тільки можна. Наприклад, замовили ще й мій мерч по посиланню в описі для підтримки мого каналу. Про Телеграм не забувайте, там цікаві відео про Яценюка є і всі посилання на матеріали. Ставайте спонсорами і до зустрічі!